Отже, я думаю, що ми можемо розпочинати хоча б нашу вступну частину. Я бачу, що є ще учасники, які до нас доєднуються. Тому почну вітатись. Доброго вечора всім. Дуже дякую за те, що ви прийшли на цю шосту лекцію. Ми будемо говорити з вами про захист довкілля в українській перспективі. Ми знаємо, що поточна ситуація в Україні стає все важчою та важчою, і ми дуже цінуємо те, що так багато з вас доєднуються до наших лекцій. Для того, щоб прослухати лекцію на українському каналі, будь ласка, виберіть переклад і оберіть український канал. Я буду намагатися говорити повільніше для того, щоб перекладач міг все перекласти. Мене звати Ніколь Цітероні. Я є учасницею проекту «Громада», який співфінансується Євросоюзом і включає 4 університети: Копенгаген, Гамбург, Ланс і Одеса. І також компанія освітня Web to Learn між європейськими університетами йде співпраця для того, щоб підтримати відновлення та захист довкілля в Україні і також покращити моніторинг ситуації, пов'язаної з довкіллям. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самої лекції, я хочу поділитись з вами певними правилами. Пані Наталія Гендель буде читати лекцію, і лекційна частина буде записана. Але частина питань та відповідей не буде записуватись. Тому, будь ласка, коли буде оголошена після презентації пані Наталії сесія питань та відповідей, ви можете вільно задавати питання, їх не буде у запису. Якщо у вас будуть з'являтись питання під час лекції, будь ласка, прописуйте їх в чаті, і ми будемо відповідати на них опісля. Під час сесії питань та відповідей, будь ласка, підніміть руку для того, щоб ви могли озвучити ваше питання голосом або пишіть їх в чаті. Якщо ви не можете до кінця дослухати презентацію, то всі записи тільки презентації, але не дискусії, будуть також завантажені на наш YouTube-канал. Посилання я наразі подаю в чаті. Також ви можете підписатись на нашу розсилку новин, яку ви також знайдете в чаті. Обидва посилання вже є в чаті. І тепер ми переходимо до сьогоднішньої презентації та лекцій. Я дуже рада, що пані Наталя Гендель з нами. Вона прийняла це запрошення і буде читати лекцію щодо захисту довкілля під час міжнародного збройного конфлікту. Українська перспектива. Дякую, пані Наталія. Дякую. Тоді я передаю, скоро передам слово вам, пані Наталія. Наталія Гендель наразі проводить дослідження в Женевській академії. Вона є професором міжнародного законодавства Міжнародного гуманітарного університету в Одесі і є членом Української асоціації по міжнародному законодавству. Вона є тренеркою міжнародного законодавства в Українському Червоному Хресті і є тренеркою програми «Права людини» в Українській урядовій школі. Пані Наталії більше 70 публікацій, включаючи колективні монографії, рекомендації, наукові
статті у високоіндексованих науково-метричними базами журналах. Також вона є кандидаткою наук. І тепер, пані Наталія, коли ви готові, передаємо вам слово. Дякую. Всім доброго вечора. Це велика честь мати змогу сьогодні доєднатися до серії лекцій, які організовуються в межах проєкту «Громада». Навколишнє середовище стає ще однією жертвою збройного конфлікту. Наслідки від шкоди навколишнього середовища під час збройного конфлікту будуть відчувати ще не одне покоління. Вони руйнівні та далекосяжні, а іноді неможливо відновити той чи інший вид флори чи фауни взагалі, тому що знищується система безповоротно. І тому може поставити питання, чи існують правила війни? Так, існують, і їх називають міжнародне гуманітарне право. Чи захищає міжнародне гуманітарне право навколишнє середовище? Так, захищає. Природне середовище користується всім захистом, що надається цивільним об'єктам. Thank you.
Also provided in так, МГП сторони, що воюють, захищати природне середовище від масштабної, довготривалої та серйозної шкоди, та забороняє використання методів або засобів ведення війни, які передбачають або можуть передбачати завдання шкоди природному середовищу та здоров'ю або виживанню населення. Міжнародне гуманітарне право також забороняє напади на природне середовище за допомогою репресій. Аналогічні положення містяться у нормах звичайного міжнародного гуманітарного права, які були систематизовані міжнародним комітетом Червоного Хреста у 2005 році. Особливо це стосується норм 43 по 45. Додатковий протокол 1 містить положення про те, що установки і споруди, що містять небезпечні сили, а саме греблі, дамби і атомні електростанції, не повинні ставати об'єктами нападу навіть у тих випадках, коли такі об'єкти є воєнними об'єктами. Якщо такий напад, можна викликати звільнення небезпечних сил і наступні тяжкі втрати серед цивільного населення. Це положення статті 56 першого протоколу. Подібні положення містяться у нормі 42 звичайного міжнародного гуманітарного права. Конвенція про заборону військового або будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу про природнє середовище 1976 року встановлює заборону на військове або будь-яке інше вороже використання засобів впливу на природнє середовище, які мають масштабні, довгострокові або серйозні наслідки у якості способів руйнування, завдання шкоди або спричинення шкоди. Це положення статті номер 1. Україна і Російська Федерація є державами-учасницями конвенції, яка називається ЕНМОД. Щодо питання кримінальної відповідальності за вчинення воєнного злочину, важливими є положення пункту 3 або частини 3 статті 85. Це пункт С, частина 3, стаття 85 додаткового протоколу номер 1,
яким встановлюється, що до серйозних порушень відноситься вчинення нападу на установки або споруди, що містять небезпечні сили, коли відомо, що такий напад стане причиною надмірних втрат життя, поранень серед цивільного населення або завдасть шкоди цивільним об'єктам. У 2020 році Міжнародний комітет Червоного Хреста презентував оновлену версію керівних принципів щодо захисту природнього середовища під час збройного конфлікту, що містить норми та рекомендації щодо захисту природного середовища відповідно до міжнародного гуманітарного права. Цей інструмент держави можуть використовувати на національному рівні задля посилення імплементації міжнародного гуманітарного права у сфері захисту природнього середовища. Саме держави зобов'язані додержуватись і забезпечувати додержання міжнародного гуманітарного права за будь-яких обставин відповідно до статті номер 1 спільної для 4 Женевських конвенцій і статті номер 1 додаткового протоколу номер 1. І ви можете бачити, що ці правила, ці заборони під час військового конфлікту це все є тут і те, про що ми говорили, що вчинення нападу на установки або споруди, що містять небезпечні сили, коли відомо, що такий напад стане причиною надмірних втрат життя, саме це демонструють дані норми. Тепер я вам покажу коротеньке відео. Це відео було знято Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України щодо шкоди навколишньому середовищу від військових дій Російської Федерації в Україні. І ці наслідки, вони є дуже серйозними для всіх. Мені потрібно буквально декілька хвилин для того, щоб відкрити це відео. Так, тому що наразі ми бачимо тільки білий екран. Одну секундочку. For those who just connected, we are just waiting that Natalia. Для тих, хто тільки що доєднався, ми чекаємо на відео. Зараз пані Наталія його запускає.
Life on the earth begins from a single blade of grass, from a single blossom, from a single droplet. Time and time починається з краплини. І природа доводить, що вона є дуже важкою для розуміння і набагато складнішою, ніж ми її вважаємо. Проте вивчати природу варто, це дає нам дуже багато знань, які нас захоплюють. В природі немає нічого штучного, в природі все живе і разом функціонує як один великий механізм. Як сказав Галілей, природа є також і математичною сполукою. Те, що ми бачимо сьогодні, це те, що Російська Федерація вбиває всіх живих істот і руйнує наше довкілля. Вони не думають про наслідки своїх дій. Вони не думають, що ми всі є дітьми однієї планети. Через Росію Україна втрачає природні ресурси. Через Росію весь світ втрачає ресурси. Так, ми будемо відновлювати, відбудовувати все. Ми маємо захистити довкілля. І зробити це потрібно сьогодні, для того, щоб вберегти життя в майбутньому. All children of one ship. Ми всі діти одного ковчега, який називається Земля. І ми не можемо втекти з нашої батьківщини. Тому нам потрібно захистити її. Це відео не передає всієї палітри жахів, знущань і, звісно, шкоди, яку отримує навколишнє середовище від військових дій Російської Федерації, які порушують міжнародне гуманітарне право. Але важливим є питання. Чи робить щось Україна, щоб зафіксувати цю шкоду і притягнути винних до відповідальності? Російська Федерація, її потрібно притягнути до міжнародно-правової відповідальності, а винних у вчиненні воєнних злочинів і злочину екоциду до кримінальної відповідальності. Зараз пропоную зосередитись на діях України. Міжнародний збройний конфлікт, викликаний агресією Російської Федерації проти України, триває вже понад 10 років. І почався він у 2014 році. А у 2022 році відбулася його нова стадія з повномасштабним вторгненням Російської Федерації до України. Щодо загрози
ядерній та радіаційній безпеці, то 24 лютого 2022 року під час вторгнення російські війська захопили Чорнобильську атомну електростанцію та інші атомні об'єкти в Чорнобильській зоні відчуження. Починаючи з 4 березня 2029 року до сьогоднішнього дня, найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція знаходиться в умовах окупації. 6 березня 2022 року російські війська обстріляли з реактивної артилерії територію Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут, де розташований ядерний реактор «Джерело нейтронів». Щодо інших пошкоджень об'єктів цивільної інфраструктури, починаючи з 2022 року, цілеспрямовано Російська Федерація здійснює напад на теплоелектростанції, гідроелектростанції, системи водопостачання і водовідведення та комунікацій. Відбувається локальне забруднення підземних та поверхневих вод внаслідок масштабних розливів нафтопродуктів із підірваних резервуарів, від знищеної техніки та інших бойових дій. Також своїми діями Російська Федерація систематично порушує міжнародну конвенцію про охорону та використання міжнародних водотоків. Напади РФ на промислові об'єкти також є систематичними у різних України. Триває екологічна шкода, яку завдають порушення норм МГП, міжнародного екологічного права, міжнародного морського права. Все це відбувається. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України збирає дані про екологічні загрози, спричинені агресією Російської Федерації, та розробляє план для їхньої подальшої ліквідації. Задля цього був розроблений застосунок «Екозагроза». «Екозагроза» – це офіційний ресурс Міндовкілля, розроблений за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Це стандартизована форма для автоматичного збору та фіксації інформації про екологічні загрози в режимі реального часу з географічною прив'язкою до місцевості. Ця інформація може бути використана для відшкодування шкоди та притягнення винних у вчиненні екологічних воєнних злочинів і злочину екоциду до відповідальності. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, третина українського лісу викопана, спалена або і досі горить. Понад 150 мільйонів тонн викидів відбулося в атмосферу. І, звичайно, це Каховська катастрофа. Це постійні ракетні обстріли цивільної інфраструктури і промислових об'єктів. Безповоротно знищені екосистеми. І більш ніж 156 тисяч квадратних кілометрів землі було заміновано. On 9/3/2022, міжнародна робоча група щодо екологічних наслідків війни розробила і презентувала 9 лютого 2024 року екологічний договір для України, який називається Environmental Compact, який є дорожньою картою для притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності та відновлення довкілля. Документ має 30 рекомендацій для України та 20 для світової спільноти щодо оцінки впливу російської агресії на довкілля, підходів до компенсації, а також пропозиції щодо зеленого відновлення. Міжнародно-правова відповідальність держави включає матеріальну відповідальність. 2 квітня
2024 року реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, оголосив про відкриття прийому заяв про відшкодування збитків, спричинених російською агресією. Реєстр збитків є ключовим та єдиним міжнародним інструментом для фіксації шкоди, завданої внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну з 24 лютого 2022 року та першим компонентом компенсаційного механізму, метою якого є забезпечення повних, справедливих та ефективних репарацій для постраждалих від війни. Реєстр прийматиме заяви від людей, бізнесів та держави України стосовно більше ніж 40 категорій шкоди, включаючи шкоду, завдану навколишньому середовищу. Реєстр збитків починає свою роботу поетапно. З 2 квітня 2024 року розпочнеться прийом заяв в одній категорії – пошкодження або знищення житлової нерухомості. Інші категорії будуть запущені протягом року. Заявку до реєстру збитків можна подати через застосунок Дія. Злочини вчиняються не кимось або чимось абстрактним. Злочини вчиняють конкретні люди. Злочинці. Національне кримінальне право містить криміналізацію як за злочини воєнні, так і за злочини екоциду. Це статті 438 та 441 Карного кодексу України. Дуже багато дискусій відбувається щодо прогалин цих двох статей в їхніх недосконалостях. Розпочнемо зі статті 438, яка присвячена воєнним злочинам. Вона є бланкетною і відсилає нас до усіх міжнародних договорів з міжнародного гуманітарного права, згоду на які дала Верховна Рада України, включаючи додатковий протокол номер 1, Женевську конвенцію та конвенцію ЕНМОД. Наразі Україна розслідує більше ніж 120 тисяч воєнних злочинів, з них 280 кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів проти довкілля. В кримінальних кодексах пострадянських держав кримінальна відповідальність за злочин екоциду була запроваджена в період від другої половини 90-х років 20-го століття до початку 21-го століття. Наприклад, Російська Федерація в 1996-му, Казахстан 1997-му, Киргизстан 1997-му, Таджикистан 1998, Грузія 1999, Білорусь 1999, Україна 2001, Молдова 2002, Вірменія 2003. В цей період в пострадянських державах відбувалася реформа кримінального законодавства, заміна радянських кримінальних кодексів на більш сучасні кримінальні кодекси, які відповідали новим соціополітичним умовам. Ці реформи відбувалися в різні терміни, шляхом ухвалення нових кримінальних кодексів. Тобто, зміни торкалися не тільки конкретної статті щодо злочину екоциду, а відбувалася системна реформа кримінального законодавства в пострадянських країнах. Для гармонізації реформи кримінального законодавства на пострадянському просторі в рамках регіональної міжурядової організації пострадянських держав Співдружності Незалежних Держав було ухвалено модельний кримінальний кодекс для держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав. Він був ухвалений постановою Міжпарламентарської асамблеї Співдружності Незалежних Держав 17 лютого 1996 року. Модельний кримінальний кодекс для держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав містив статтю 108 «Екоцид».
яка говорить про масове знищення рослинного або тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що спричинили екологічну катастрофу, є особливо важким злочином. Поява статті «екоцид» в модельному кримінальному кодексі для держав-учасниць СНД можна пояснити декількома обставинами. Перше, пропозиція Комісії міжнародного права щодо включення злочину екоциду до переліку міжнародних злочинів у 1987 році та запровадження статті 26 «Злочин проти навколишнього середовища» в проєкті кодексу «Злочинів проти миру та безпеки людства» 1991 рік та Комісія міжнародного права ООН. Друга причина – це наслідки Чорнобильської катастрофи. Третя причина – розвиток екологічної правосвідомості на пострадянському просторі. І четверте, вірогідно, це приклад В'єтнамської війни. Пострадянські держави під час реформи кримінального законодавства використовували в якості основи модельний кримінальний кодекс для держав-учасниць СНД. У кримінальному кодексі Російської Федерації також міститься стаття 358 «Екоцид», яка говорить наступне. Масове знищення рослинного чи тваринного світу, отруєння атмосфери чи водних ресурсів, а також вчинення інших дій, здатних викликати екологічну катастрофу, караються позбавленням волі строком від 12 до 20 років. Тобто це означає про розуміння протиправності таких дій. Майже у всіх вказаних державах до 2022 року були відсутні вироки за статтею «Екоцид». Окремі кримінальні провадження, які відкривались за цією статтею, не мали перспектив та були закриті. З 2022 року в Україні відкрито 15 кримінальних проваджень щодо вчинення агентами Російської Федерації дій, які кваліфікуються за статтею 441 «Екоцид» Карного кодексу України. Серед них – підрив греблі Каховської ГЕС, обстріл ядерної підкритичної установки «Джерело нейтронів» у Національному науковому центрі Харківський фізико-технічний інститут. Результатом цього стало те, що українські прокурори 14 лютого 2024 року вперше повідомили про підозру у скоєнні злочину екоциду разом зі злочином агресії та воєнними злочинами російському генерал-полковнику та чотирьом його підлеглим. За даними слідства, вони віддавали накази на здійснення обстрілів Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут, де розміщена єдина у світі ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів» та сховище ядерних матеріалів. У 2022 році по цьому ядерному об'єкту було завдано 74 удари різними видами зброї. Але поки що в українській судовій практиці наразі відсутні вироки за статтею 441. І ще один приклад. Підрив греблі Каховської ГЕС. Підрив греблі Каховської ГЕС став найбільш масштабнішою катастрофою в Європу в 21 столітті і був результатом агресії Російської Федерації проти України. Наслідки цієї екологічної катастрофи проявлятимуться десятиріччями і ще вплинуть не на одне покоління мешканців України та особливо Азово-Чорноморського регіону.
пам'ять про це, а також притягнення до відповідальності винних осіб мають стати основою недопущення аналогічних діянь у майбутньому. Російські збройні сили взяли під контроль Каховську ГЕС 24 лютого 2022 року. Внаслідок вибуху 6 червня 2023 року гребля Каховської ГЕС була зруйнована у довжині приблизно 200 метрів. Підрив Каховської ГЕС мав значний негативний вплив на стан навколишнього середовища Азовсько-Чорноморського регіону. Величезна повість спричинила втрати природних середовищ існування, рослинних угруповань, затоплення середовищ, існування видів рослин і тварин, забруднення та засмічення у великих масштабі. Україна вдалася до спроби притягнення агресора до відповідальності шляхом ініціювання процесу припинення участі Росії в органах міжнародних угод, таких як Конвенція ЕНМОД, Гельсінська конвенція, протокол щодо води та здоров'я, Рамсарська конвенція, Бухарестська конвенція, Конвенція про опустелювання та інші. Україна ініціювала також процес припинення участі Росії в Міжнародній координаційній раді програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». Обставини підриву греблі Каховської ГЕС відповідають складам злочинів, передбачених наступними статтями статуту МКС. Наприклад, це може бути кваліфіковано як військовий злочин статтею 8, параграф 2, це далі це стаття 8, параграф 2, частина Б, стаття 8, частина Б, параграф 4, і стаття 8, положення 13. Це широкомасштабне руйнування та привласнення майна, що не викликане військовою необхідністю і вчинення протиправно та свавільно. Це навмисне спрямовування нападів проти цивільних об'єктів, тобто об'єктів, які не є військовою ціллю. Це навмисне вчинення нападу з усвідомленням, що такий напад призведе до супутньої загибелі чи поранення цивільних осіб або завдання шкоди цивільним об'єктам або широкомасштабної, довготривалої та серйозної шкоди навколишньому природному середовищу, що буде очевидно надмірною у порівнянні з конкретною та безпосередньою загальною військовою перевагою, що очікувалось отримувати. Підрив греблі Каховської ГЕС є порушенням норм міжнародного гуманітарного права, які мають серйозний характер. Зокрема, стаття 53, стаття 147 4-ї Женевської конвенції у вигляді широкомасштабного знищення майна, що не викладено військовою необхідністю, вчинено незаконно та свавільно. Далі це стаття 35, параграф 3, стаття 55, параграф 1, додаткового протоколу номер 1 щодо завдання широкої, довгострокової та серйозної шкоди природному середовищу. І також це може кваліфікуватися за військовим злочином Карного кодексу України, 438 стаття та 441 стаття. І наразі в межах коаліції Україна п'ята ранку готується аналітичний звіт. Попередній екологічний та юридичний аналіз руйнування Каховської ГЕС і його наслідки. Дуже дякую за вашу увагу. І